Чорнобиль. Радіація. Людей евакуюють, домівки спорожніли. Але природа, вона зробила щось неймовірне. Майже через 40 років після катастрофи Чорнобиль перетворився на прихисток для сотень видів тварин. Вчені не приховують свого здивування. Зона відчуження стала найбільшим заповідником України. Понад 226 тисяч гектарів дикої природи. Але головне питання – чи дійсно ці тварини здорові? Чи є там мутанти? І що взагалі відбувається в Чорнобилі сьогодні? Сьогодні ти почуєш усю правду. І обов'язково залишайся до кінця, тому що там я розповім, яка тварина повернулася в ці місця після більш ніж столітньої відсутності. Приємного перегляду! Кінь Пржевальського – тварина, яка колись повністю зникла в дикій природі, а тепер знову бігає табунами по Чорнобилю. У 1998 році до зони відчуження завезли перших коней з заповідника Асканія Нова. Вчені тоді хвилювалися, що радіація може їх знищити, але сталося зовсім навпаки. Сьогодні в зоні живе приблизно 100 цих коней. Вони освоїли не лише відкриті поля, а й глибокі ліси, хоча за природою це степові тварини. Кінь Пржевальського має 66 хромосом, на 2 більше, ніж у звичайних домашніх коней. Вони міцні, з короткою жорсткою гривою і темною смугою вздовж спини. Справжня дика краса, але є й темний бік. У 2024 та 2025 роках кілька коней підірвалися на мінах, що залишилися після російської окупації. Війна продовжує вбивати навіть там, де немає людей. І ще одна тривожна новина. У 2025 році вчені вперше зафіксували гібридів – коней Пржевальського, які схрещуються зі здичавілими домашніми. Це реальна загроза для чистоти виду. Та попри всі небезпеки, коні Пржевальського тримаються. Вони стали живим символом того, що природа сильніша за радіацію. Вовки Чорнобиля. У зоні відчуження живе величезна популяція цих хижаків. Їх тут у 7 разів більше, ніж у звичайних лісах. Чому так? Бо тут немає людей та мисливців. І вовки стали справжніми господарями цієї території. Але далі найцікавіше. У 2014 році американські дослідники з Принстонського університету приїхали до Чорнобиля і встановили на них радіонашийники. Виявилося, що тварини щодня отримують понад 11 міліремів радіації. Це приблизно у 40 разів більше за безпечну норму для людини. І тут почалося неймовірне. Генетичний аналіз показав, що у них змінена імунна система, схожа на імунітет людей, які проходять променеву терапію від раку. Ця новина тоді облетіла весь світ. Але почекайте. У 2024 році ці висновки спростували. Біолог Тімоті Муссо пояснив, вовки в дикій природі просто не доживають до віку, коли зазвичай розвивається рак. Тому стверджувати, що вони імунні, неможливо. Правда така. Популяція вовків виросла не через мутації, а через відсутність людей. Та генетичні зміни у них дійсно є, і вчені продовжують досліджувати, як саме радіація вплинула на цих хижаків. Рись євразійська – одна з найскритніших тварин Чорнобиля. Побачити її – це справжня удача. Колись цей хижак був звичайним мешканцем Полісся сотні років тому. Але через вирубку лісів та полювання у 19 столітті рись майже зникла. Сьогодні у Чорнобильському заповіднику живе щонайменше 20 дорослих особин. Рись – це справжній мисливець. Вага самців може сягати 30 кілограмів. Вона може помітити мишу на відстані до 70 метрів. А ще цікаво те, що рись ненавидить лисиць. Вона полює на них не заради їжі, а через конкуренцію. Ця тварина занесена до Червоної книги України та міжнародних природоохоронних конвенцій. Але у зоні відчуження рись почувається вільно. Без людського тиску вона відновила свою популяцію. Полює на косуль, зайців та птахів. І це доказ, що коли людина залишила ці місця, природа повернула своїх хижаків. Зупинись на секунду. Цей контент – результат годин роботи та перевірки фактів.
Якщо тобі подобається те, що ти дивишся, постав лайк, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Це допомагає нам робити ще крутіші відео. Хочеш підтримати ще більше? Посилання на донат у описі. Завдяки тобі ми продовжуємо робити відео. Дякую за підтримку. А тепер повертаємося до тварин Чорнобиля. Бурий ведмідь. Цих велетнів на Поліссі не було більше 100 років. Людина повністю їх винищила ще в 19 столітті. Але в останні десятиліття ведмеді повернулися. Фотопастки Чорнобильського заповідника регулярно фіксують цих гігантів. Вага бурого ведмедя може сягати 1 тонни, а висота в холці – понад 180 сантиметрів. Звідки вони прийшли? З Білорусі. Ведмеді мігрували через кордон у безлюдну зону. І тут їм сподобалося. Ягоди, мед, риба, відсутність мисливців. Справжній рай для ведмедя. Вчені кажуть, що ведмідь – це індикатор здоров'я екосистеми. Якщо він тут живе, значить природа відновлюється. І навіть під обстрілами орків вони не покинули зону. Це символ. Лось європейський – найбільший представник оленевих в Україні. Вага може сягати 600 кілограмів. Висота – понад 2 метри. Розмах рогів – до 180 сантиметрів. У самців величезні лопатоподібні роги, вагою від 20 до 30 кілограмів. Це найбільші роги серед усіх сучасних ссавців. Кожного року з листопада по січень лосі скидають свої роги, а навесні вони відростають знову. Спочатку це оксамитові гульки, які роблять лосів трохи смішними, але до літа вони знову перетворюються на величні корони. Лось занесений до Червоної книги України з 2017 року. Але у Чорнобильській зоні його популяція стабільна, бо тут немає браконьєрів. Величезні ліси, болота, річки – ідеальні умови для життя. Лось – це справжній травоїдний велетень. Він їсть кору, гілки, водні рослини і може за день спожити до 30 кілограмів їжі. І ще один цікавий факт. Лось чудово плаває. Він може годинами перебувати у воді і пірнати на глибину до 5 метрів. У 2025 році Національний банк України випустив монету, присвячену лосю європейському, як символ відродження природи Чорнобиля. Чорна лелека. Розмах крил може сягати 2 метрів, а вага – близько 3 кілограмів. На відміну від білого лелеки, чорний уникає людей. Він оселяється в глибині старих лісів біля водойм. Лелека чорний занесений до Червоної книги України. У всьому світі налічується лише близько 20 тисяч гніздових пар. Але у Чорнобильській зоні йому комфортно. Старі ліси, болота і повна відсутність турбот з боку людей. Чорна лелека – довгожитель. У природі він може жити до 18 років, а в неволі – до 30. Живиться дрібною рибою, жабами та комахами. Гніздо будує на старих деревах і використовує його протягом багатьох років. І ще цікавий факт. На відміну від білого, чорний лелека має голос. Це тихі, непомітні звуки. У 2024 році Національний банк України випустив пам'ятну монету, присвячену чорному лелеці, як символ відродження Чорнобиля. Видра річкова – одна з найспритніших і найрозумніших тварин Чорнобиля. Вага видри коливається від 5 до 10 кілограмів, а довжина тіла може сягати 1 метра. Гнучке, витягнуте тіло ідеально пристосоване для плавання. Видри часто утворюють невеликі групи і активно спілкуються між собою різними звуками – свистом, щебетом, гарчанням. У них справжня мова. Раціон здебільшого складається з риби, раків і водяних жуків. Але вони також полюють на жаб, дрібних гризунів і водоплавних птахів, а іноді навіть розоряють гнізда. Найцікавіше – це їхня техніка полювання. Видри можуть пірнати на глибину до 5 метрів і затримувати дихання до 2 хвилин. У воді вони рухаються зі швидкістю до 12 км на годину – це справжні торпеди. Попри водний спосіб життя, видри охоче вибираються на берег. Там вони сушать хутро і граються. У Чорнобильському заповіднику видра – звичний, хоч і малопомітний мешканець. Відсутність людей дозволила їм відновити свою популяцію.
Здичавілі корови. У селі Луб'янка в зоні відчуження живе стадо корів, які перейшли на дикий спосіб життя. До катастрофи в селі жило близько 1000 людей. Після евакуації одна жінка залишилася і доглядала корів. Після її смерті корови почали жити самостійно, і вони пристосувалися. Зараз стадом керує бик. Він захищає корів від вовків і стежить за порядком. Вдень корови відпочивають у лісі, а вночі повертаються на старі ферми. Там безпечніше від хижаків. Вчені кажуть, що коровам було легко здичавіти, адже вони еволюційно близькі до своїх диких предків. Вони змінили цикл лактації. Тепер він прив'язаний до народження телят, а не до доїння. Це унікальний експеримент природи. Тварини повертаються до дикого стану, і це працює. Стадо виживає, розмножується, пристосовується. Природа завжди знаходить шлях. Сині собаки. У 2024 році інтернет просто вибухнув від фото собак із яскраво-синім хутром у Чорнобилі. Люди кричали «Мутанти!», але вчені швидко розгадали таємницю. Це зовсім не радіація. У зоні відчуження живе багато бездомних собак. Вони – нащадки тих, що залишилися після евакуації в 1986 році. Волонтери регулярно відловлюють їх для стерилізації. У жовтні 2024 року вони помітили, що кілька собак буквально за тиждень стали синіми. Що сталося? Собаки, ймовірно, валялися у синій фарбі або хімікаті, можливо, на покинутому заводі чи в лабораторії. Тімоті Мусо, який досліджує тварин Чорнобиля вже 25 років, підтвердив – це не мутація. Але є одне справді цікаве. Генетичний аналіз собак показав, що їхній генофонд суттєво змінився через ізоляцію. Собаки з різних частин зони генетично відрізняються, хоча відстань між ними всього 16 кілометрів. Це не радіаційні мутації, це просто генетичний дрейф через ізоляцію. А тепер найголовніше. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник – це не просто окремі тварини, це ціла екосистема. Площа заповідника – 226 тисяч гектарів. Це найбільший заповідник України. Тут живе близько 70 видів тварин, занесених до Червоної книги. Крім тих, про кого ми вже говорили, тут мешкають ще купа різних тварин. І ще один шокуючий факт. Радіаційний фон зменшився у 3 рази порівняно з 1986 роком, а популяція тварин зросла у 7 разів. Вчені кажуть, що відсутність людини виявилася кориснішою для природи, ніж сама радіація шкідливою. Так, деякі тварини мають генетичні зміни. Так, деякі не виживають. Але в цілому природа процвітає. Чорнобиль став унікальною лабораторією під відкритим небом. Вчені з усього світу приїжджають сюди, щоб досліджувати, як природа відновлюється і пристосовується. Чорнобиль – це не лише катастрофа, це урок. Урок того, що природа сильніша за нас. Яка тварина здивувала тебе найбільше? Пиши в коментарях. Став лайк, якщо відео було цікавим. Підписуйся на канал і натискай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в наступному відео. І пам'ятай, природа завжди знаходить свій шлях.